Російські війська продовжують свій наступ, наші змушені відступати. Із міста Дебальцеве відійшли два батальйони – «Київ-2» та 25-й батальйон територіальної оборони, бо їх оточили сили противника. Наразі ворожі війська стягують техніку та укріплюють свої позиції у 10 кілометрах від наших бійців. Однак блокпости навколо Дебальцевого залишаються під контролем українців. Ситуація у місті поступово напружується. Більшість магазинів не працює. У середу тут згоріла автозаправка та вокзал. Українські військові перегруповуються та готові відбити чергову агресію. Не припиняються обстріли наших позицій. Всього протягом доби Збройні сили України 22 рази вступали в вогневий контакт з російськими підрозділами та терористами. В оточення російських військових потрапив батальйон «Київська Русь». Про це інформує керівник прес-служби радника президента України. У повідомленні йдеться, що командир батальйону боїться відводити бійців з оточеного кола, бо потім їх вважатимуть дезертирами. Батальйону «Київська Русь» вже тривалий час обіцяють передати важку техніку, однак її й досі немає. З'явилася скандальна інформація із Новоазовська. Її поширює представник батальйону «Азов» Андрій Дзиндзя. Він заявив, що місцева міліція перейшла на бік росіян. Мовляв, правоохоронці отримують від окупантів зарплатню в рублях. Однак голова місцевої адміністрації Олег Сидоренко спростував це повідомлення. Він каже, що міліція працює у штатному режимі та захищає місто від мародерів. Тим часом вже є й трагічні дані з Іловайська. Там під час кривавих сутичок загинуло 107 військових. Загалом українська армія за весь час проведення АТО втратила вже 837 бійців. Понад 3 тисячі зазнали травм. Однак суттєві втрати з'являються і у нашого ворога. За минулу добу підрозділи сил АТО провели ряд успішних операцій, в результаті яких було знищено понад 120 терористів та російських військовослужбовців, що заблукали. Кровопролиття сподівається зупинити президент України Петро Порошенко. Він заявив, що готовий до реального припинення двостороннього вогню у разі досягнення контактною групою згоди щодо його мирного плану.